Це урок біології в 6 класі 18-ї школи. Учениця Христина Михалків каже, сьогодні вперше після 3 тижнів дистанційної форми навчання прийшла в школу. Дівчина сидить за партою одна. Мені подобається і онлайн, і офлайн. Я працюю і так, і вчителі так само пояснюють, як і в школі, так і в класі. Христина Михалків каже, у школу із собою бере захисну маску. Можемо на уроці зняти маску тільки на рот, але так то ходимо по школі, по коридорах в масках. Класна керівниця Христини Світлана Когут про змішану форму навчання каже так. В тому плані, мабуть, добре змішане навчання, що діти не контактують, мають змогу сидіти по одному. Одні в класі, інші на зв'язку, проблеми в цьому немає. Звісно, що краще, коли б всі діти ходили і сиділи в класі. Звісно, воно впливає трішечки на успішність. Все-таки в класі вчитель пояснює, запитує. Директор 18-ї школи Руслан Забродський розповідає, в навчальному закладі є 11-й клас. У ньому 19 учнів. Усі вони зараз ходять до школи. Є класи, де є по 34, по 36 учнів. Тому і ми змушені розділити їх на групи. В школі діти, ви бачили, пересуваються дуже цікаво на витягнуту руку, тобто один від одного. Начальниця Тернопільського міського управління освіти Ольга Похиляк розповіла, що таке змішана форма навчання. Учні будуть навчатися через день. Так, щоб групи до 20 учнів. Умовно кажучи, якщо в класі 36 учнів, то по списку 18 учнів йде в понеділок, а ті вдома дистанційно, друга група йде в вівторок. Міняються. Епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев рішення щодо змішаної форми навчання прокоментував так. Наразі це рішення абсолютно обґрунтоване, тому що епідситуація серед дітей набагато краще, ніж на загал серед дорослих. Наступне, на чому наголошую, рішення прийняте на тиждень. І за цей тиждень ми побачимо, як поводить себе під процес саме серед цього кластеру, саме в віці до 18 років. Мирослава Муквач, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.